На позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій було прийнято рішення, що починаючи з 00 годин 00 хвилин 12 листопада в Черкаській області буде вводитися червоний рівень епідемічної небезпеки. Тому, звичайно, всіх на сьогоднішній день цікаве таке питання, а як же будуть працювати заклади освіти в умовах червоної зони? Для початку я б хотіла розказати загальні вимоги щодо роботи закладів освіти в червоній зоні. Ну, в першу чергу, дошкільні навчальні заклади, а також початкова школа, тобто учні 1-4 класів, працюють у звичайному очному режимі. Що стосується 5-11 класів, вони також можуть працювати в звичайному очному режимі, але тут мають бути певні виконані умови. Працівники закладів освіти для цього повинні надати один із певних документів. Що це за документи, я от зараз перерахую. Перший документ – це довідка, в якій зазначено повний курс вакцинації. Другий документ – це сертифікат, де зазначено, що ця людина пройшла 2 дози щеплення від COVID-19. Тобто це є так званий зелений сертифікат. Третій документ – це може бути довідка, в якій зазначено протипоказання від вакцинації. Далі, може бути також іще довідка, в якій зазначено те, що людина перехворіла на сьогоднішній день ковідом, але вона одужала і може приступити до роботи. І нарешті, як запасний варіант, це негативний ПЛР-тест або, відповідно, експрес-тест. Ну, давайте тепер зараз подивимося, як же ситуація виглядає на рівні наших закладів в нашому рідному місті. Отже, ми промоніторили кожний заклад, і сьогодні я можу надати вже достовірну інформацію, як же будуть працювати заклади, починаючи із 12 листопада. Отже, все те, що стосується дошкільних навчальних закладів, вони працюють в звичайному очному режимі. Звісно, при цьому дотримується відповідних вимог карантинних та санітарних. Всі ці вимоги, вони чітко прописані в постанові Кабінету міністрів. Це постанова номер 1236 ще від 9 грудня 2020 року. Конкретно є всі вимоги щодо роботи закладу у червоній зоні. Ну, а тепер давайте поговоримо, мабуть, про заклади загальної середньої освіти. Їх у нас у місті 12 закладів, і станом от на цю хвилину 11 закладів надали інформацію про те, що вони також працюють у звичайному очному режимі, тобто і 1-4 класи, і 5-11 класи. Що стосується 12-го закладу, це є ліцей-лідер. Нам надійшов витяг з їхнього наказу, який підписаний виконуючий обов'язки директора навчально-виховного комплексу «Лідер». Це наказ про запровадження дистанційної форми навчання для учнів 5-11 класів з 12 листопада 2021 року. Тобто, що стосується ліцею-лідера, згідно їхнього наказу, учні 1-4 класів навчаються очно. Що стосується учнів 5-11 класів, вони навчаються дистанційно. Ну, мабуть, користуючись нагодою, я хочу звернутися до всіх керівників закладів освіти, до освітян міста і подякувати вам за вашу свідомість, за вашу відповідальність, за ваше правильне прийняте рішення вакцинуватися. Тому що, мабуть, дійсно, на сьогоднішній день це є правильний крок для того, щоб зберегти і своє власне здоров'я, і, звичайно, здоров'я оточуючих. Що стосується батьків, шановні батьки, я також хочу звернутися сьогодні і до вас. Прошу вас не хвилюватися. Немає ніяких критичних ситуацій ні по дошкільних навчальних закладах, ні по закладах загально-середньої освіти. Ми промоніторили також кількість захворівших на ковід. Так, серед освітян їх на сьогоднішній день 10. Серед дітей по всьому місту 19. Всі ці люди і учні, вони лікуються амбулаторно. Легка форма протікання на ковід. Тому я думаю, що підстав для хвилювань ні в кого немає. Я вам всім щиро зичу здоров'я. Нехай все буде гаразд.